Парк культури та відпочинку імені Михайла Чекмана – цікава пам'ятка судово-паркового мистецтва. Його територію почали облагороджувати після Другої світової війни. Комсомольські бригади насаджували дерева, тому парк і отримав назву Комсомольський. У 60-х тут з'явилися перші атракціони, котрі працюють і донині. Аби дізнатися більше про історію парку, біля центрального входу на жителів та гостей міста чекають екскурсоводи, котрі проводять пішохідні тематичні екскурсії парком. У парку є 4 алеї. Це квіткова алея, алея атракціонів, адміністративна алея і алея героїв. Ми проводимо по 3 алеям. Це по алеї квітів, квіткова алея, алея атракціонів і адміністративна алея, де найбільше можна побачити цікавих місць і атракціонів, які діють ще з періоду кінця 50-х, початку 70-х років. Майданчик поблизу пішохідного мосту – це містечко мистецьке. Тут проводять майстер-класи із виготовлення ляльки-мотанки, а також можна побачити роботи подільських майстринь. Серед них і вироби Ольги Сичової, майстра народної іграшки. Мати майстрині Людмила Іванівна відродила подільську іграшку «Свищик». Відтворюємо саме образи, які колись робили. Конники, півники, козлики, баранчики. Вони розписуються ангобами, але або взагалі не розписуються, тільки такі заглиблинки, рятування. Це особливості нашої подільської іграшки, тому що в нас не було поливняної іграшки. О, на Вінниччині було. А в нас саме проста теракотова іграшка. І ми це намагалися зберегти в своїх роботах. На черзі – спортивне містечко. Тут усі охочі могли взяти участь у міні-чемпіонаті з паркового регбі та поспостерігати за показовими лицарськими боями. Ми реконструюємо 15 век, середньовіков'я. На даний момент, на мені зараз 10 век. Тобто норвежські народи, вікінги і прочі. На це є історичні істочники, захоронення, в тому числі, кстати, на Хмельницькій області, всякі Зяслав і прочі. На допитливих хмельничан чекає краєзнавче містечко з книжковою виставкою та вікториною. Долучитися до створення гербу міста у техніці торцювання міг кожен охочий. Маленькі матеріали, клаптики блакитного та жовтого кольору. Ми намалювали герб нашого міста, і кожен з бажаючих може підійти і вставити ці клаптики матеріалу в герб. Також організували у парку туристичне містечко, містечко народного мистецтва, конкурс на кращий малюнок на асфальті та фотовиставку «Хмельницький туристичний».